Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «Про головне» у студії ведуча Олена Симонович. І сьогодні поруч зі мною Олексій Муляренко, радник голови Рівненської облдержадміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олексій, сьогодні я хочу з вами поговорити про енергозберігаючі технології. Тому що вже днями, 5-6 червня, саме у Рівному, в обласному центрі відкривається виставка енергозберігаючих технологій. Хочу запитати, як виникла власне ідея організувати цей захід, саме ось таку виставку, і для чого? Ви знаєте, сьогодні питання енергоефективності, енергонезалежності, газозаміщення, високих тарифів, ці всі питання, вони дали нам привід створити цю виставку. Більше того, є сьогодні і державна програма, не одна, і є обласна у нас програма по енергоефективності. І виділяючи кошти на ці програми, ми розуміємо, що дуже в багатьох випадках люди не розуміють, яким чином їм саме зробити це. Да? Ну, звісно, зрозуміло, що треба придбати твердо паливний котел. Да? Але який котел? На якому паливі? Можливо, не тільки твердопаливний котел, а якісь інші джерела енергії використовувати в тому чи іншому випадку. І саме для цієї просвітницької мети ми збираємо цю виставку. Це по-перше, і по-друге, це можливість для виробників і для інсталяторів, для представників різноманітних фірм заявити про себе в нашому регіоні, да, і представити свою продукцію, свої можливості, свої послуги для рівнян з усієї області. Які компанії будуть представлені на виставці? Чого очікуєте? Тому що заявлено про те, що це міжнародна виставка. То я розумію, що мають бути і закордонні гості, які покажуть нам, власне, свою продукцію. Хто це? Хто всі ті люди, хто всі ці компанії? Так, у нас на виставці зареєструвалось майже 50 компаній, учасників. Це досить велика кількість. Я вам скажу, що такого рівня заходу на Рівненщині ще не було. Виставка дійсно вона перша міжнародна, тому що у нас буде 9 іноземних компаній, які будуть представляти свою продукцію. Здебільшого це буде твердопаливні котли, паливо, інші види, ну, теплові насоси, двері, ну, багато буде різноманітної продукції, все, що пов'язано з енергоефективністю. Освітлення, ну, різні будуть формати. Виставка буде проходити як на вулиці, так і в приміщенні. Її буде видно здалека, буде надзвичайно цікаво. Під час цієї виставки, знову ж таки, відкриває така відома компанія, як Грюнфас. Вони відкривають сервісний центр, один з небагатьох в Україні. Він відкривається в Рівному, і вони так підігнали свої роботи, щоб, знову ж таки, встигнути в рамках виставки відкрити свій сервісний центр. Це німці. З іноземців буде Канада представляти свої котли твердопаливні нового типу з надзвичайно великим КПД. Буде Польща, буде Литва, буде Австрія, буде Швеція, ну, буде багато іноземців. Олексію, котли та інші технології – це стосується мешканців приватних будинків? Чи, можливо, буде щось, що може зацікавити і мешканців багатоквартирних висотних будинків? Ви знаєте, це стосується не тільки населення. Да, не тільки мешканців. Звісно, для мешканців приватного сектору це буде цікаво. Але це, знову ж таки, це бюджетна сфера. Да, тому що ми зараз надзвичайно велику увагу приділяємо газозаміщенню в школах, лікарнях і інших бюджетних установах. І це треба робити якісно, тому що навіть виділення коштів – це тільки половина питання. Це треба робити ефективно, щоб це дійсно мало певний ефект потім на багато років. І треба враховувати всі питання. Який котел, на якому паливі, треба враховувати питання логістики, враховуючи, де знаходиться цей об'єкт, яке призначення цього об'єкту, ну і багато інших питань. Виходячи з вашого питання, розумію, чи буде це цікаво мешканцям багатоповерхівок.
будуть представлені так само і будемо розповідати про різноманітні державні програми, які цікаві так само і для ОСББ, і для ЖКП. Є питання, є програми, які дають можливість економити і компенсувати частину видатків саме з утеплення будинків або з підвищення енергоефективності, наприклад, там встановлення лічильників тепла, ну і чи іншого обладнання. Тобто я так розумію, що це буде не просто виставка, а ще ніби такий своєрідний форум, де люди зможуть отримати певну інформацію, як поступати в тій чи іншій ситуації, якщо вони бажають змінитися самі, змінити своє помешкання. Звісно, так. Саме так буде виставка, триває 2 дні. Вона йде в п'ятницю і в суботу. І 2 дні паралельно з виставкою працює форум на різні теми. Сьогодні ми фактично вже оприлюднили програму нашої виставки. Да, буде цікаво, буде затронуто надзвичайно багато тем, і люди, яким це дійсно цікаво, зможуть для себе там взяти надзвичайно багато інформації. А які ще будуть сюрпризи на виставці? Ми робимо таку гарну атмосферу, затишно, щоб людям було і цікаво, і приємно провести там час, тому що другий день – це субота. Буде, по-перше, там буде працювати декілька кав'ярень. Ось можна буде попити запашної кави. І у нас там є конкурс дитячого малюнку обласний на тему енергоефективності. І буде, звісно, розігруватись призи як між учасників, так і між відвідувачів. Тобто вхід вільний повністю, да, але кожен з відвідувачів може виграти цінний приз, ціновий призовий фонд більше 25 тисяч нашої виставки. Тобто можна і розважитись, і корисну нову інформацію отримати, так? Ну і, власне, ми з вами от про все розказали, але куди приходити, о котрій годині розпочнеться, власне, сама виставка, і де вона буде відбуватися, ми про це не сказали. Звісно, виставка буде проходити за адресою Майдан Просвіти 2, це, по суті, вулиця Кавказька, приміщення біля обласної державної адміністрації, там, де проходять засідання обласної ради. Виставка займає 2 холи цього приміщення і всю територію перед цією будівлею. Там будуть величезні стенди, дуже гарні. Ну, прийдете, побачите, там висить великий банер. Тобто нашу виставку з усіх сторін дуже гарно видно. Урочисте відкриття буде завтра о 9:30 ранку за участі голови обласної державної адміністрації, голови ради. Запрошуємо так само і всіх голів районних державних адміністрацій, і міського голову Рівного. Тобто для нашої області рівень, ну, саме високий рівень, який ми маємо на сьогоднішній день представницької влади, всі будуть на цій виставці, тому що питання це надзвичайно актуальне і надзвичайно важливе для всіх. Я не можу також не запитати, чи запрошували представників сільських, селищних, районних рад, тому що захід відбувається безпосередньо у Рівному. Я так розумію, що поки що немає планів їхати у райони, а там люди також потребують отримання такої інформації і, власне, наочно бачити усі ці зразки. Чи запрошували їх? Звісно, запрошували всіх. Запрошували всіх і розраховуємо, що буде досить багато людей. І наприкінці нашої зустрічі, що побажаєте нашим глядачам у такий складний період? Період дійсно складний, і ми маємо відповідально відноситись до наших ресурсів, я кажу в тему виставки на сьогоднішній день, і від нас з вами залежить, яким чином ми підійдемо до зими, тому що Рівненська область має можливість фактично на 100% що касається опалення, відмовитись від російського газу на сьогоднішній день. Але це залежить від нас з вами, наскільки ефективно ми підійдемо до опалювального сезону, і для цього ми запрошуємо всіх рівнян, гостей, мешканців області і міста прийти на нашу виставку і разом з нами обрати для себе той правильний шлях, зробити свій вибір для того, щоб дійсно максимально ефективно перейти з газу на інші види палива. Дякую за те, що сьогодні до нас завітали і так детально розповіли про виставку енергозберігаючих технологій. Дякую, чекаємо вас. Нашим глядачам нагадаю, приєднуйтесь і ви до виставки вже у п'ятницю, у суботу. Приходьте, дивіться, обирайте. Ви дивились програму «Про головне», не перемикайте і побачимось. We'll be right back.